в Вороновском районе. И у песни розповідається, і нам допомагає Олег Цудовна. У песні розповідається про війну, коли батько копав окопи, і раптом він побачив, що некий солдат упав. Він підходить ближче і бачить, що це його син. Тоді батько зробив своїми руками домовину, поховав сина, прийшов додому, а жінка каже: ти знаєш, хто як там наш син на війні? А батько моцно затужив, пішов у садочок і смерть собі зробив, не пережив смерть сина. Ось така балада цікава, і наші хлопці її вам заспівають. Ой, там старий батько копи копав, він здалеку видів, як солдат упав. Ой, там старий батько копи копав, він здалеку видів, як солдат упав. Он сам себе не верит, он своим глазам. Подходит ближе, аж до его сын. И он сам себе не верит, он своим глазам. Подходит ближе, аж до его сын. Пришел он додому, сел за край стола, кинул головину, болить голова. Пришел он додому, сел за край стола, кинул головину, болить голова. А мать питає